зброю готові. Вам готова честь і доля покласти стільки ворога, щоб він втратив свої наступальні можливості. І думаю, що все ж таки ми ворогу тут будемо по зубам так, що надовго це запам'ятає. Всім вам дякую. Ну і бажаю тільки перемог і тільки, щоб ви залишались живими і здоровими. Слава Україні! Героям слава! Фронтовий драйв. Сидіть вдома не зміг. З 14-го року добровільно пішов і зараз тут. Я вважаю, що я маю бути тут. Ніхто крім нас. 3 місяці майже. Найскладніше злагодити особовий склад, єдиний організм. Все тікучка буде. Хлопці чудові, просто чудові. От досрочно випустились лейтенанти, на них поклалась дуже велика відповідальність, особовий склад, все. Але вони справились. FN-FNC, бельгійська автоматична гвинтівка, вона досить збалансована, досить потужна. Набій в неї трохи мощніший. Прекрасно зброю. Дякувати бельгійцям. Бельгійці ніколи не робили поганої зброї. Звичайно, нашої перемоги. Ворогу поскоріше здохнути, а близьким я сам приїду, передам вітання. Провісники перемоги. Функціонал той, що й був у поліції, але дуже багато додалось завдань, які вже є такими, скажімо так, бойовими задачами. Це евакуація громадян і вивід громадян з тих сіл і міст, які зараз потрапляють під удари. Їх евакуація, їх рятунок. Дуже багато груп працюють, які витаскують вже поранених громадян. Крім того, поліція не продовжує стояти на блокпостах, виконувати бойові задачі, тому що більшість блокпостів вже стали на тій лінії, яка вже є першою лінією. І тому поліція повністю відпрацьовує ті задачі, які отримує від СУВА. Тут в одній бумі працюють і ЗСУ, і поліція, і всі, і люди бачать, що їх захищають, намагаються допомогти, тому якби і були відносини більш-менш нормальні. А зараз люди сподіваються, тому що і харч доставляється, і люди, і діти евакуюються. Є надія і на поліцію, і на Збройні сили, в першу чергу. Головне побажання для Збройних сил і для поліцейських – це, в першу чергу, наша перемога. Ну і друге, найголовніше побажання, щоб всі залишились живими і повернулись до своїх родин, до своїх дітей. Ми своє вітання ворогу передамо, коли зустрінемося. Нас ніколи не здолати. Як з кимось з тобою? Матір дати з днем народження, вона ще не знає, що я приїхав. Десь півроку назад бачив її. Привіт, мам. З днем народження! Ой, спасибо! Многая літа, многая літа! Мамо, не плачте, вітаємо вас з днем народження! Заходь, пане. Де ти, Вашко, так народився, чи де живеш? Ага, Серега, ходи, дома побуваємо. А Лілі, які мами красиві. Я до вас, пані Віталія, дякую. Це газета наша військова. Ну, тут є син, завжди будуть вітати, да, і знайдуть нагоду завжди, навіть в такий час військовий. Вчитель початкових класів. Ну, в цьому році у нас школа була, можна сказати, що її не було. Ну, вчилася вже так, ну.
Я думаю, все буде. Все буде добре. Діти читати хоч на будуть. Будуть. Це саме головне. Будуть і читати, і писати. Гроші читати самі научаться в житті, щоб читати. Це головне.